1 січня про невиплату повідомила завідуюча Центру нефрології і діалізу комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня Тетяна Костененко. Жінка написала, чекали гроші до останнього, але керівництво їх повідомило – все через помилку НСЗУ. Із журналістами Тетяна Костененко спілкуватися відмовилась. В ситуацію втрутилась голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Разом з заступником голови Миколаївської облдержадміністрації Ігорем Кузьміним 4 січня приїхали з'ясувати, хто саме винен у затримці зарплатні. Головний лікар комунального некомерційного підприємства Петро Римар говорить, від НСЗУ мали отримати 4 мільйони 600 тисяч гривень і виплатити працівникам все 29-30 грудня. Бо аванс всі отримали вчасно – 15 грудня. Щомісячна сума на оплату праці у закладі – 8 мільйонів 800 тисяч гривень. До нас поступило із 4 обов'язкових платежів, які мали поступити, поступило тільки 2 платіжки. Одна на суму 1 227 000, там, і друга на суму 4 копійки. Угу. А нам необхідно було ще залишку 18 мільйонів. Це 14 мільйонів за грудень місяць. І 3800 – це довг за листопад місяць. На рахунку лікарні були залишки, з яких можна було б зробити виплати. Головна бухгалтерка Олександра Немодрук говорить, працювали у штатному режимі, гроші пішли на інші потреби лікарні. НСЗУ їх запевнило, що виплати вже в казначействі. Спрогнозувати таку ситуацію не могли. Погасили нам заборгованість за серпень – 171 тисяч. За серпень? Було погашено 30 тисяч, а потім погасили за вересень 1 952 000, і ще за вересень ще одна платежка. Це все в грудні? Це все в грудні? Так, 1 409 000, а потім за жовтень вони нам дали 1 227 000 і 4 копійки. От ці 4 копійки нам прийшли 31.12. Залишок на рахунку коштів станом на 1.12 – 5 522 000. У вас на кінець періоду 4 з 9 мільйонів, 5 заплатили, 4 залишились, 2 мільйони майже йшли на податки і 2 мільйони на поточні потреби протягом місяця? Ну, ми ж працювали в плановому режимі. Головний лікар Петро Римар говорить, раніше таких затримок не було. Основна маса, оце 90% бюджету, вона виплачувалася регулярно. Це було фактично перший раз у той затримки. Тому ми планували свою роботу, мало того, ми планували свою роботу з таким рахунком, щоб в нас залишилися кошти на виплату аванса в січні місяці. Керівництво зверталося до Південного міжрегіонального департаменту НСЗУ. 30 грудня надіслали листа про заборгованість перед лікарнею на суму 19 850 605 гривень. Директор департаменту Дмитро Самофалов говорить, помилка була у звіті. З якої саме сторони не повідомляє, посилається на технічний збій. За оці 9 місяців надійшло закладу 127 мільйонів від НСЗУ. Була помилка у звіті, і тому звіт не прийшов в казну 30-го числа, як він повинен був прийти, і прийшов тільки зараз. Тому зараз ми чекаємо розпису грошей, як тільки вони будуть, то заклад отримує ці гроші. Тобто до кінця тижня, можливо, навіть до кінця завтрашнього дня вони будуть мати ці гроші на своїх рахунках. Ми маємо більше ніж 1600 закладів охорони здоров'я. І от так сталося, що одна лікарня, саме Миколаївська обласна лікарня, має таку проблему. Голова Миколаївської обласної ради запевняє, гроші працівники отримують 5 січня. На майбутнє планує провести зустріч з керівниками всіх КНП та представниками НСЗУ щодо нарахувань відшкодувань, щоб такі ситуації не повторювались. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.